чути. Отець Роман поставив дуже велике завдання переді мною. Як тепер сказати, щоб ви не залишились голодні, щоб ми встигли на вечерю? Прагну привітати всіх учасників архідіцеяльних днів молоді. Ми сьогодні зібралися тут в Брюховичах і хочу вам представити чудову особу, сестру зі згромадження Дочок Милосердя Святого Вікентія де Поль, сестру Марту Вєцьку. Якщо подивитись на ліву сторону, побачите сестру в синьому одязі з характерним білим корнетом на голові. Це є сестра Марта. Вона прожила заледве 30 років, але лишила після себе вже за життя дуже великий слід в серцях багатьох людей і навіть після своєї смерті 30 травня не перестала діяти. Похорон 1 червня нагадував урочисту процесію, в якій брали участь вірні всіх віросповідань. Очевидці згадують, що ця процесія була проявом вираження віри і вдячності за дар життя і покликання молодої сестри. Після смерті сестри Марти залишилася велика порожнеча в серцях людей і горе. Але того дня майже всі були переконані, що віддають шану святій особі. Цього року ми відзначаємо 15-ту річницю беатифікації сестри Марти, яка відбулася тут, у Львові, у 2008 році. Я дуже тішуся, що ми тут разом зібралися. Такі зустрічі є нам дуже потрібні, щоб зміцнити нашу віру, щоб подивитися на життя деяких людей, між іншим, на життя сестри Марти Вєцької. Бо ми глибоко віримо, що всемогутній Бог вибирає до виконання певної місії слабку людину, щоб в часі різних випробувань зміцнити нашу віру і в серцях наново розпалити любов. Сестра Марта народилася в звичайній, а водночас незвичайній родині, де на світ появилося 13 дітей. Там панувала релігійна і патріотична атмосфера. Марта була дитиною, яка захоплювала інших своєю працьовитістю, зрілістю. Їй була притаманна весела та завзята вдача. Вона була добрим зерном в руках Бога. І це добре уформовано зерно, насіння, Бог почав сіяти. Через дар покликання зерно спочатку потрапило до монастиря в Хельмні, а згодом до Кракова. Сестра Марта вибрала того, хто є самою любов'ю, Ісуса Христа, котрий її покликав, щоб вона стала сіячем милосердя. Своє життя вона повністю віддала Господу, своєму нареченому, який пізніше попіклувався, що вона потрапила до Львова, згодом до лікарні в Підгайцях Тернопільської області. Після короткого перебування в Бохні вона потрапляє до Снятина. І незалежно, де Бог, великий сіяч, її сіяв, сестра Марта на кожному місці запалювала людей своєю добротою, лагідністю, любов'ю. І найголовніше, вона вказувала на того, хто є першою причиною її постави до ближнього, тобто на Бога. Люди почали бачити в ній родича Ісуса. Вона вміла скерувати людину на зустріч з Ісусом. Свідоцтво її життя пробуджувало віру в серцях багатьох людей, бо для неї кожна людина була однаково важлива. Вона похилялася над стражданням, над терпінням. Рука Господня була з нею, і кожному вона служила. Міцю Святого Духа вона зуміла наслідувати Ісуса Христа до кінця, до віддання свого життя, щоб зберегти життя свого ближнього. До віддання свого життя, щоб зберегти життя свого ближнього, своїх рідних, нас всіх. Ці слова сьогодні ми можемо віднести до наших захисників. Ми їм вдячні,
І нехай ця наша вдячність ніколи не устане, особливо на молитві перед Господом. Про сестру Марту Вєцьку, яка прожила заледве 30 років, можна говорити багато. Я сьогодні затримуюся лише на трьох фактах з її життя. Одним з найскладніших аспектів нашого життя як християн є той, що ми не отримуємо імунітету від випробувань, нещасть і всілякого роду труднощів. Постає питання, чому добрий Бог, який нас любить, допускає, щоб ми переживали такі випробування, як смерть дитини, смерть захисника нашої батьківщини, хвороби на самих чи наших близьких, якісь фінансові труднощі, труднощі в навчанні. Чому Бог допускає страх, тривоги? Адже якщо Він нас любить, то має нас оберігати від усього цього. Зрештою, хіба любити для Бога не означає робити наше життя якомога легшим, зручнішим? Насправді ні. Біблія чітко навчає, що Бог любить тих, хто є Його дітьми, і робить так, як пише святий Павло в листі до римлян. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Тому це має означати, що випробування і нещастя, які Він допускає в нашому житті, є частиною цієї обітниці, що все це йде для нашого добра. Отже, кожен із нас має вбачати ціль, мету, навіть якщо нам є важко. Випробування змінюють людину, і це від кожного з нас залежить, якими ми станемо після цих випробувань. Бог ці страждання використовує для своїх цілей і для нашого зміцнення віри, для нашого майбутнього добра. Отже, навчимося довіряти Господу усі свої проблеми, труднощі, переживання, а Бог знає, що з тим зробити. Сьогодні, коли буде адорація, під час адорації, поговоримо з Богом про те, що ми сьогодні переживаємо. Думаю, що я не помилюся, коли скажу і стверджу, що немає на землі людини вільної від труднощів, від випробувань. Навіть наші святі улюблені. Не раз здається, що на їхню долю випало набагато більше випробувань, ніж ми переживаємо. Подивімося на життя сестри Марти. Маючи 16 років, вона розпізнала покликання до монашого життя. Однак з огляду на свій молодий вік, вона не могла розпочати формацію в згромадженні. Сестри їй дозволили лише пережити свята Господнього Різдва в монастирі, а наступні 2 роки були для неї часом підготовки, але також часом різних випробувань. Всім довкола стало відомо її прагнення піти в монастир, і деякі навіть пробували її відмовити від цього. Вони почали зображувати різні труднощі, з якими вона може зустрітися в монастирі. Але в таких ситуаціях сестра Марта категорично і рішуче всім говорила: «Я прагну якнайшвидше стати донькою святого Вікентія». З того періоду її подруга згадує, що коли вони спільно ввечері молилися, сестра Марта була дуже втомлена і під час молитви вона заснула. А після молитви так трошечки з неї насміхалися і запиталися: «Який скарб тобі приснився?» Маючи на увазі якогось хлопця. А вона відповіла: «Моїм скарбом є Ісус Христос, за яким я піду в монастир. А ти, Валерія», це та подруга, яка до неї звернулася, «вийдеш заміж». І так сталося. Цей дар пророкування не раз проявлявся в житті сестри Марти. Покликання Марти зріло з дня на день. Хвилина, на яку сестра Марта так довго чекала, була вже близько, і вона знала, що на неї вже чекають сестри в монастирі. Але незадовго до вступу до згромадження Марта дізнається, що такі самі наміри вступити в монастир має її подруга Моніка. Марта написала лист з проханням в монастир прийняти їх обох. На жаль,
через обмеження прусською владою кількості дівчат, які могли стати монахинями, настоятелька монастиря відписала, що Марту приймають, а Моніка має почекати ще один рік. Марта побачила смуток в очах своєї подруги, і вона побоювалася, що Моніка може втратити цей дар покликання. Тому написала другий лист до настоятельки в Кракові. Відповідь була позитивною. Марта відмовилася від надійного місця в Хельмні, що був недалеко від її дому, а вибрала далекий Краків, щоб підтримати подругу в реалізації особливого покликання до служіння Богу. Зрештою, таку саму ревність і турботу проявляла до інших, особливо до своїх братів чи сестер, коли йшла мова про покликання. Сама цінувала дар покликання і також підтримувала інших. Нехай це буде для нас такою першою вказівкою, яку хоче нам дати сестра Марта. З огляду на добро іншої людини, сестра Марта зуміла поміняти свої плани. Задаймо і ми собі питання. Як часто я вмію відмовитися від того, що я запланувала, запланував, що для мене є краще, як мені здається, вигідніше, але це суперечить планам мого ближнього. А ще цінуймо дар покликання. Молімося про нові покликання до священства, богопосвяченого життя і особливо підтримуємо своєю молитвою, добрим словом тих, котрі вже крокують цією прекрасною дорогою. Друга вказівка. Найважче випробування в житті сестри Марти припадає на 1900 рік. Сестрі Марті на той час вже виповнилося 26 років. За собою вона мала вже досвід служіння в лікарні у Львові, в Підгайцях і переїжджає в Бохню. І це місце стало місцем особливого терпіння. Від самого початку сестра-настоятелька Марія помітила у сестри Марти виняткову ревність і жертовність. Вона з великою повагою і любов'ю відносилася до співсестер. А особливою такою характерністю для сестри Марти була життєрадісність. Вона без проблеми брала на себе найважчі обов'язки. Варто також звернути увагу і на жертовність біля хворих, яких вона доглядала. Могла у свій вільний час замість відпочинку бути біля хворих. Не зважала на якісь неприємності, які виникали, а навпаки, вона вміла не показати це і перемагала ці прикрощі виявом ще більшої любові. Вона мала особливий підхід до хворих. І сестрі-настоятельці вистачило лише декілька місяців, щоб переконатися, що сестра Марта є справжньою сестрою, дочкою милосердя. Видно було, що для неї одночасно важливим є і здоров'я, і душа пацієнта. Тому, коли прийшов час випробування, настоятелька сестра Марія зайняла рішучу і справедливу позицію. Лікарня в Бохні мала недостатньо місць для хворих. Вона не була поділена на спеціальні відділення. Певного дня в лікарняній палаті опинились два чоловіки. Молодий хлопець Ян і чоловік, імені якого ми не знаємо. І він був з не дуже доброю славою. Ян на той час закінчив вже середню школу і планував вступити до духовної семінарії, але йому завадила хвороба, запалення легень. Його сусід по палаті лікувався на венеричні хвороби. Сестра Марта Янові приділяла більше уваги, може навіть більше, чим іншим пацієнтам, з метою врятувати життя майбутньому священнику. А яке мала становище сестра Марта до покликання, ми вже знаємо. Але це й викликало заздрість і бажання помсти у людини без особливої моралі. Сестра-настоятелька вже перед тим відчула небезпеку цієї ситуації і тому старалася бути пильною. Не те, що вона не довіряла сестрі Марті, але щиро переживала за неї. Добре знала, що молода, довірлива сестра може навіть не відчувати існуючої загрози.
А ще закон забороняв молодим сестрам догляд за венерично хворим. Такими хворими займалася сестра-настоятелька, що, вочевидь, не дуже сподобалося тому чоловікові. І побоювання сестри-настоятельки невдовзі здійснилися. Цей чоловік, охоплений одержимістю і сприймаючи молоду сестру як жінку, розчарований у своїх очікуваннях, спланував помсту. Після закінчення лікування він звинуватив сестру Марту в інтимному зв'язку з Яном і запевняв, що вона вагітна. Цей наклеп багато хто сприйняв як правду. Для сестер почався такий час насмішок зі сторони мешканців, принижень. Був навіть такий випадок, коли до дверей сестер принесли колиску для так званої майбутньої мами. Скільки мала винести звинувачень, нетактовних питань і поглядів, сестра Марта, це нам важко уявити. Але на все відповідала мовчанням і повною довірою Богу. Немало дісталося і сестрі-настоятельці, що нібито не догледіла молоду сестру. Після розголосу головні настоятелі хотіли якнайшвидше забрати сестру Марту з Бохні, але від самого початку саме сестра-настоятелька, сестра Марія, не вірила в це несправедливе звинувачення. Хоча вже було прийнято рішення, куди мали перевести сестру Марту, то настоятелька рішуче і ясно засвідчила сестрі-візитаторці, що особисто ручається за сестру Марту, бо це невинна душа. І порекомендувала, щоб сестра Марта залишилася в Бохні у спільноті, щоб таким чином показати її невинність. Таке випробування зламало би духовно слабку людину, могло би відвернути від вибраної дороги, але не сестру Марту. Завдяки цілковитій покорі і довірі Богу, чоловік, який обрехав, швидко зрозумів, що з цього нічого не вийшло, і він зізнався у своїй брехні. В цьому часі, коли це все відбувалося, відвідав сестру Марту її рідний брат Ян Вєцький, який на той час вже був діяконом, і їхав додому до батьків, і по дорозі вирішив заїхати до своєї рідної сестри. Вони не бачилися 8 років, і сльози радості появилися у них на очах. Сестра Марта була дуже рада бачити свого брата. І що цікаво, що під час розмови сестра Марта жодним словом не обмовилася про неприятність, яка її спіткала. Натомість вона розповідала про хворих, про їх пізнання Бога, про людей, які роками не сповідалися, і несподівано у них появлялося прагнення таїнства сповіді. Оце були важливі речі для сестри Марти. Третя вказівка. Третя ситуація, яку я хочу представити. Наклеп в Бохні того літа не був єдиним випробуванням. Думаю, що кожен з нас пережив смерть когось з рідних – свого батька, мами, брата чи сестри. Тут можна довго перераховувати. А хоча гляньмо навіть на сьогодення нашої України. Одному з єпископів, хоча думаю, що не лише тому одному, з ким я розмовляла, поставили запитання, що для нього найважче дається в сьогоднішній війні? І він відповів – це похорони. Похорони тих військових, кого він знав, кого хрестив, кого вінчав, кому уділяв перше причастя. І наостанок сказав – відходять найкращі. Смерть стає для нас важким випробуванням. Несподівано для всіх помирає брат сестри Марти, Франциск, якому було заледве 24 роки. Працюючи в лікарні, сестра Марта бачила смерть зблизька. І хоча віддавна вона прагнула зустрічі з Богом, як і кожна людина, в той момент вона відчула біль втрати, а особливо терпіння батьків –